літня спека, зелені вулиці, сяючий Дніпро. І про зимову негоду та наслідки цьогорічної стихії майже нічого не нагадує. Окрім міських доріг, які суттєво постраждали від кілограмів снігу та ожеледиці. Ями, ритвини, величезні провали. Незручності на херсонських автошляхах та тротуарах відчули всі. Водії, пішоходи, дорослі та малі. Пригадаємо, як це було. Із загальної протяжності доріг твердого покриття Херсона, що складає 600 кілометрів, на початку березня у жахливому стані перебували близько 70 тисяч квадратних метрів. Тоді місто було без бюджету, і проведення ремонтних робіт супроводжувалося значними труднощами. Тоді ж міський голова Володимир Сальдо і звернувся до представників громадських об'єднань та керівників організацій з пропозицією розв'язати проблеми відновлення дорожнього покриття разом. Пропоную вам вибрати ті ділянки доріг і перехресть, де за допомогою громадських формувань буде проведено комплекс відповідних робіт. Це стане своєрідним конкретним внеском в спільну справу і розвиток міста. А проконтролювати якість проведеного ремонту зможуть не лише фахівці, а й самі городяни, представники громадськості і депутатського корпусу. Така співпраця дозволить не словами, а справою виявити любов і турботу про рідне місто. Цікаво, чи відреагували заможні херсонці на прохання міського голови, і якщо так, яку саме лепту внесли до справи покращення стану міських доріг? Я зразу можу сказати, що є організації і підприємства, які відгукнулись на таку пропозицію і підключилися до ремонту шляхів якраз після того, як завершилася зима. Ну, наприклад, біля центрального ринку на вулиці Карла Маркса відремонтовано відрізок шляху дорожнього покриття центральним ринком. Керівник Олександр Іванович Юсіфов. Частину дороги біля свого підприємства відремонтував суднобудівний завод. Частину центральних шляхів біля свого підприємства ремонтує і продовжує ремонтувати Херсонський морський торгівельний порт. Деякі підприємства цю роботу продовжують робити і зараз. Хочу подякувати всім тим, хто, не піднімаючи галасу, спокійно робить цю роботу. Наводить лад навколо свого підприємства і на шляхах, які ведуть до підприємств і установ міста Херсона. Володимир Сальдо зазначає, процес відновлення херсонських доріг прискорився у травні, особливо після прийняття міського бюджету. Цьогорічний бюджет на 20% більше за обсягом, ніж минулого року, і становить 809 мільйонів 100 тисяч гривень. З нього кругленьку суму міська рада передбачила на реконструкцію та утримання шляхів міста. Сума в цьому році складає в міському бюджеті близько 22 мільйонів гривень. Багато це чи мало? Начебто велика цифра – 22 мільйони. Це з одного боку. З іншого боку, якщо подивитися на цифри, які говорять про кількість шляхів в нашому місті і кількість дорожнього покриття, то це мало і дуже мало. Тому що навіть нормативні ремонтні роботи, нормативні, підкреслюю, а не капітальні, треба проводити кожні 3-4 роки на всіх відрізках шляхів. Вже багато років цей термін не притримується, тому що грошей в міському бюджеті не вистачає. Не вистачає катастрофічно. За рахунок чого проводяться ремонтні роботи, за рахунок яких надходжень до бюджету? Ну, перш за все, це транспортний податок з власників транспортних засобів. Його надходить до міського бюджету, в цьому році ми очікуємо надходження приблизно 9-10 мільйонів гривень. Все. Потреба ж щорічно складає близько 60-70 мільйонів гривень. Справедливості заради зазначимо, сьогодні зіпсованих асфальтних ділянок значно поменшало. Відремонтовано багатостраждальний переїзд, вулиці Паровозну, Ушакова, Леніна. Нарешті закопів перетворилися на повноцінну дорогу, вулицю Комунарів тощо. Втім, найважливіша транспортна артерія міста – площа Перемоги – і досі залишається головним наривом для херсонських водіїв. Ділаю та толку, щоб мало. Їздило там один раз в вихідні.
приїхати невозможно. Володимир Сальдо затримку довгоочікуваного капремонту площі Перемоги пояснює кількома причинами. Для того, щоб визначити підрядну організацію, яка буде проводити капітальний ремонт площі Перемоги, необхідно було провести тендерну процедуру, яка зайняла дуже багато часу, близько 2 місяців. Це раз. Термін початку робіт був відсрочений. І у зв'язку з тим, що державний бюджет і міський бюджет був затверджений, державний був наприкінці квітня, міський – на початку травня. Відповідно, для того, щоб провести такі великі обсяги робіт, просто часу не вистачає. А бюджетне законодавство не дозволяє використовувати кошти бюджетні, навіть якщо вони є в бюджеті, в напрямках капітальних видатків до прийняття бюджету. Відповідно, це і стало затримкою початку робіт на площі Перемоги. Це перше і друге. Погодні умови, ми вже зараз не пам'ятаємо, але сніг зійшов тільки в середині квітня. Відповідно, потім травень був наповнений весь дощами. В такий період проводити ремонтні роботи якісно просто неможливо. Але цей час не був втрачений марно. Тому що за цей час, у зв'язку з тим, що там дуже великі обсяги робіт, підрядні організації накопичують матеріали, інертні, бітум і інші, для того, щоб потім швидше працювати і якісніше. В літній час, повірте мені, дорожні роботи проводяться більш якісніше, тому що немає дощів, немає перепадів температури. Підготовчі роботи до ремонту площі Перемоги у Херсоні тривають вже кілька тижнів. Повноцінний капітальний ремонт ділянки, запевняє міський голова, розпочнеться зовсім скоро. Точніше, з 24 червня. Скільки триватиме, принаймні, будівельники планують вкластися у 30-денний термін. У зв'язку з відновленням дорожнього покриття на зазначеному об'єкті, рух транспорту з боку площі Перемоги по вулицях Нафтовиків та Рози Люксембург буде перекрито. Щодо Таврійського та Північного, виїхати та потрапити до мікрорайонів можна буде через площу з одного її боку. Я хотів би звернутися і до водіїв, і до херсонців з попередніми вибаченнями стосовно того, що все ж таки при проведенні ремонтних робіт на площі Перемоги вони будуть проводитися в великому обсязі, будуть деякий час незручності у пересуванні автотранспорту і у пасажирських перевезеннях. Викликані вони тим, що для того, щоб проводити такі масштабні роботи в умовах діючого міського господарства, і коли не можна зупинити місто, воно все рівно буде продовжувати працювати, все ж таки обмеження руху по площі Перемоги буде. Очікується, що доступною за будь-яким напрямком площа стане наприкінці серпня. Та на цьому, додає Володимир Сальдо, роботи з покращення стану херсонських доріг не завершаться. Місто – це живий організм, і він не може зупинитися, навіть у ремонті. І всі знають, що економіка краще працює там, де рухаються будівельники, там, де проводяться ремонтні роботи, там, де є для цього кошти, там, де є для цього завантажені робочі місця. Так що, чим довше вони будуть проводитися по шляхам, тим краще.